Сьогодні у світлі останніх новин про безвіз саме час подумати не про можливості перетину кордону, а місця, де це можна зробити. Контрольно-пропускних пунктів у Закарпатті декілька, а от залізничним сполученням – одиниці. Може було б і більше, але для цього слід їх будувати. Або ще краще – можна відремонтувати старі. Багато розмов сьогодні точиться про розбудову прикордонної інфраструктури та відкриття нових пунктів пропуску, серед яких хижа Тарнамари у Виноградівському районі, Яблунівка Гута на Хущині та будівництво мосту через Тису між Білою Церквою та містом Сіген Мармацієй. І якось дивно, що мало уваги приділяють існуючому пункту пропуску Тересва Кімплунг-Латиса, який у 2011 році закрили. Відкритий у середині 80-х років як пішохідний, він за декілька років став залізничним. У 1997 році укладена була міждержавна угода, і пункт пропуску до того він був пішохідним, а потім йому надали статус залізничного. Щоденно там курсували 4 пари поїздів, серед них і пасажирські. Двічі на день до Сігіта звідти курсував дизельний потяг, а загальний пасажиропотік складав близько 300 людей. Було дуже зручно. Фактично ти сідав в Тересві і там через годину-півтора ти був в Сігіті. Виходив і можна було пройтися, прогулятися, поїхати. З Сігіта дуже зручне сполучення із другою частиною Румунії, заліз Європою. Проте у 2008 році через нібито великі контрабандні потоки цигарок КПП припинив свою роботу як залізничний. Тоді румунська сторона навіть потяг заарештувала. Їде 80 пасажирів у поїзді. У кожного по блоку сигарет. Ніякого порушення немає. Вони зупиняють у Кемпулунгу, зразу за цим Кемпулунгу поїзд. Заходять туди, забирають ті всі блоки сигарет, фотографують, показують, що там 80 блоків сигарет перевезли. Ну, в той час там Румунії це було не потрібно, цей тариф. Тому що почалися розмови про Солотвинський автомобільний перехід. І з того часу потяги на Румунію через цей перехід більше не курсували. Сьогодні ж, після вирішення більшості безвізових питань, було б доцільно його відновити. Адже є чимало людей, яким залізницею набагато комфортніше пересуватися як автомобілем чи літаком. Крім того, альтернативи мають бути завжди. Тим паче, якщо вже є готовий контрольно-пропускний пункт, який потребує лише ремонту, а не будівництва. На користь відновлення тут залізничного сполучення говорить і стан шпал та колій. Виглядають вони досить непогано. Окрім того, тут є берегоукріплення, які також у досить непоганому стані. За словами місцевих, десь у 2007 році тут був капітальний ремонт. Дерев'яні шпали змінили на бетонні, а також звели потужні дамби, адже поряд протікає Тиса. Звичайно, що навіть при такому стані речей на перезапуск роботи пункту необхідно декілька мільйонів гривень, але економічні та соціальні переваги цього варті. На тій стороні майже в кожного мешканця є хтось із родичів, на тій стороні є багато дідів, там предків, які залишилися жити після поділу границі. В мене є родина внука Латиса. Для того, щоб, наприклад, зараз попасти в Румунію, мені треба їхати в Солотвино, 26 кілометрів по трасі, проходити автомобільний перехід, платити страховку автомобіля. Відповідно, будь-яка поїздка в Румунію обходиться не менше 1000 гривень. А якщо б, наприклад, я сів в поїзд, який прямує з Тереси, білети раніше були досить дешеві, демократичні, люба поїздка би коштувала значно для мене дешевше, я би міг більше спілкуватися з тою ж самою родиною, з тими самими друзями, з тими самими людьми, з якими я і так спілкуюся. У 2015 році у зв'язку з численними зверненнями мешканців Тячівського та Рахівського районів щодо відновлення переходу Тересва Кімплунг-Латиса до уряду звернувся народний депутат України Василь Петьовка. У травні минулого року не заперечила можливість відновлення пункту переходу і генконсул Румунії Елеонора Молдован. У жовтні 2016 року префектура прикордонного повіту Марамуриш перевірила потенційні пункти перетину кордону між Румунією і Україною сектору Сігету Мармацієй Тячів на предмет створення шляхів автомобільного та залізничного сполучення. Йшлося, зокрема, і про залізничний перехід у Кімплунг-Латиса. Під час перевірки з'ясували, що залізничний переїзд можна відкрити в дуже короткі терміни і з мінімальними витратами.